Я вас вітаю! Зараз період молодого місяця, який знаходиться у сузір'ї Діви. Це ідеальний час для нових починань. Але, на жаль, є великий ризик, що вам можуть позаздрити, і всі удачі пройдуть стороною. Щоб неудачі вас оминули, кожному знаку зодіаку я дам пораду, як уникнути заздрощів і посприяти щастю. А також я обов'язково поділюся з вами астропрогнозом на цей тиждень. В характері Скорпіона переважає першість. Це лідер. Намагайтеся цього тижня прокинутися раніше. Вийдіть на подвір'я, з самого ранесенька, поки ще можете знайти росу на будь-якій рослинці. Доторкніться рукою, розмастіть цю росу на руці, і як роса буде розсмоктуватися на ваших руках, так і всі негаразди протягом цього тижня відійдуть від вас. А зараз гороскоп для скорпіонів для цього тижня. У вас буде унікальний шанс проявити себе у ролі організатора. Вам приноситиме задоволення бути координатором команди, а ваші рідні і близькі із задоволенням будуть проводити з вами час. Риби. Коли представники цього знаку відчуватимуть небезпеку, вони намагаються від нього втекти, подібно потічку, який тече з високих гір. Тому зранку, коли підете вмиватись і відкриєте кран, омиваючись, представте собі, що всі негаразди з вас течуть так само, як і водичка витікає з вашого крану. Таким чином, ви обов'язково захистите себе від заздрощів і від пліток. Риби. Будьте впевнені при спілкуванні з людьми. У цьому тижні у вас не будуть виникати проблеми у вирішенні будь-яких питань. Цей тиждень для вас буде унікальний тим, що ви можете розрішити будь-які проблеми, які дістануться на вашому шляху. Проявляйте свою активність, і це дозволить вам відкривати любі двері. Рак. Представники цього знаку є одним із самих містичних знаків зодіаку. Вони наділені надзвичайною інтуїцією і прекрасно відчувають перепади настрою інших людей. Тому раки мають дуже сильний енергетичний зв'язок із місяцем. Саме молодий місяць у поєднанні із водною стихією допоможе ракам захиститися від заздрощів. З вечора налийте стакан води, обов'язково прозрачний, і поставте його на підвіконник. Протягом ночі ваша водичка набереться енергетикою місячного сяйва. Тому зранку, коли ви вип'єте цю водичку наче серце, ваше тіло наповниться місячною енергетикою, і ви протягом усього тижня будете захищені від любих заздрощів. Раки. Цей тиждень – ідеальний час для старту чогось нового. Можливо, якийсь варіант нового проєкту, або вийде вам те, чого ви давно відкладали. Настав час втілити свої ідеї в життя. Близнюки – люди, які часто літають у хмарах. Тому моя рекомендація їм цього тижня – зранку, як прокинетеся, підійдіть до вікна, протягніть руки до неба, прямо до сонця і попросіть від неба енергетики сонячної. Нехай ваше тіло з самого ранку наповниться сильною потужною сонячною енергетикою, яка буде вас захищати протягом усього тижня. А після цього візьміть і відправте повітряний поцілунок хмарі, нехай всі заздрощі підуть до хмар і будуть ними віднесені. Близнюки. В цей період ви будете особливо чутливі до критики оточуючих. Але знайте одне – ви на правильному шляху. Якщо ви не звернете, вас очікуватиме надзвичайний тріумф. Водолій. Винахідливість водолія не знає меж. Тому і захист для водоліїв має мати винахідливий характер. Візьміть дві виделки і таким чином, як я складаю свої руки, вставте їх одна в одну. Після цього положіть ці виделки на 3 дня під ваше ліжко. Після 3 днів ви можете їх роз'єднати і положити на те місце, звідки їх взяли. Як виделки будуть перехрещені, так і заздрість буде від вас відгороджена. Водолій на цьому тижні постане перед вибором. Але у кожного представника цього знаку вибор буде свій. Грамотно розплануйте свій час І цей вибір обов'язково у вас відбудеться. Терези наділені здатністю зачаровувати всіх оточуючих, тому вони більше всіх попадають під заздрощі. Також знаходяться в зоні ризику цього тижня. Обряд, який я вибрала для терезів, зробити його буде для вас надзвичайно легко. Обряд буде пов'язаний із вашою стихією. Зранку вийдіть на вулицю, зробіть великий вдох. 3 рази. Кожного разу вдох затримуючи в собі на 3 секунди. І з великим видохом. Таким чином у вас відбудеться обмін вашої стихії у вашому тілі. Ви обміняєте стару енергетику на нову і будете захищені. Терезів на цьому тижні чекає неймовірна удача. Не опустіть свій шанс. А також очікуйте приємних сюрпризів від рідних і близьких. Тільці дуже сильно пов'язані з землею, адже це саме їхня стихія. Тож захистити тельців від заздрісників поможе предмет, пов'язаний із землею. Сплетіть невеличкий віничок із різних видів кущів і трав. Сходіть із цим віником в баню і добре попартеся. Ну, якщо ви не маєте можливості сходити в баню, просто попаритеся із вашим власноруч зробленим віником у вашій ванні. І цей обряд вас обов'язково занурить у спеціальне захисне вбрання, за допомогою якої ви будете обов'язково цього тижня захищені від любих заздрощів. Представники цього знаку на цьому тижні будуть балансувати між роботою і між особистим життям. Якщо зумієте правильно розставити пріоритети, на вас очікує успіх і любов. Козиріг. Представники цього знаку мислять раціонально. В захисті від заздрощів їм допоможе земля. Вийдіть на вулиці та правою рукою візьміть жменю землі. Перекиньте через ліве плече. Таким чином ви позбавитеся усіх заздрощів, які цього тижня будуть зустрічатися на вашому шляху. Ваш успіх на цьому тижні буде залежати від вашого оточення. Спілкуватися на цьому тижні потрібно з тими, кому довіряєте або ж щиро симпатизуєте. Як тільки на вашому шляху попадеться людина, із якою ви на ножах, обов'язково постарайтеся оминути, адже вас можуть після цього переслідувати невдачі. Притаманна дівам уважність допоможе їм захиститися від заздрощів. Підійдіть до вікна і простягніть руку до світла, а подумки уявіть, як сонячне сяйво буде розповсюджуватися по всьому вашому тілу, таким чином створюючи невидимий захист від заздрісників і пліткарів. І буде воно так само, як ви собі забажаєте. Астропрогноз на цей тиждень для діви. Допомагати іншим або ж отримувати допомогу – це 2 сторони однієї медалі. Тому на цьому тижні ви приділіть увагу обом сторонам. Овен гарно бачить цілі, не помічає перешкод. Тому він досягає всього, чого прагне. Саме це є причиною для заздрощів. Тому, як найяскравішому представнику стихії вогню, допоможе йому захиститися вогонь. Запаліть свічку та обійдіть нею всі кути вашої оселі. Свічка спалить всю негативну енергетику і створить вам надзвичайно потужний енергетичний шлейф, окутуючи вас і вашу оселю від заздрісників. На цьому тижні вам необхідно активувати свою інтуїцію і свій розум одночасно. Будьте уважні, важлива інформація може до вас прийти у випадкових фразах від невідомих людей, навіть у вісні. На вас чекає маленьке диво. Лев. Представники цього знаку полюбляють поспати вранці. Покладіть увечері під подушку кусочок червоної тканини. І зранку, коли ви проснетеся, візьміть і положіть на своє обличчя. Накрийте цією червоною тканинкою. Потримайте там пару хвилин і після цього підійдіть до вікна або до балкону і лівою рукою стріпаніть всю ту негативну енергетику, а потім цілий тиждень Цей шматочок тканинки носіть із собою. На цьому тижні левам може здаватися, що життя йде надто повільно. Але не варто намагатися підганяти плин часу. Хай все йде так, як долею написано. Наприкінці тижня ви в усьому переконаєтеся самі. Стрільці дуже активні і прогресивні. Саме ці якості на цьому тижні допоможуть стрільцям захиститись від заздрощів. Візьміть 13 сірників, 12 із них поламайте пополам, причому весь ваш негатив направляючи на сірник. А 13-й сірник запаліть і хай повністю згорить. Роблячи ці магічні дії, ви собі уявляйте, як захищаєтесь від заздрощів, які направлені будуть на вас. Стрільці на цьому тижні можуть досягти успіху попри всі перепони. Якщо ви будете діяти з добром, від душі, у вас все вийде. Привет, друзья! Понравилось видео? Ну что же, оставляйте свои комментарии, делитесь им с друзьями и подписывайтесь на наш канал, чтобы первым быть в курсе всех полезных и интересных новостей.